У світському житті я справді Аламазур. Новий сезон сюрпризів. Я в ролі Каті Осадчі. Я Катя Осадча. Так яка ж ти Катя Осадча? Я тут зараз допомагаю трохи Каті Осадчі. Хто замінить Катю Осадчу? Ох, Юрчик, і ти туди. Ну а я? Зірки шукають сенсації. Смотрите, я вас за язик не тянула. Світські експерименти. Тато зможе. Щосуботи о 23:15. Приготуйтеся до несподіванок.